Мітинг-реквієм, присвячений Міжнародному дню пам'яті жертв Голокосту, відбувся у Чернівцях. У Центральному міському палаці культури вшанували пам'ять мільйонів жертв нацизму. Саме 27 січня 1945 року радянська армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. В ньому загинуло понад 2 мільйони людей. Найбільше від нацизму постраждав єврейський народ. Та дискримінації, вбивств та знущань зазнали і представники інших спільнот. Вшанували пам'ять невинно загиблих жертв нацизму, також запаливши поминальні свічі на єврейських могилах. В Україні 1,5 мільйона людей було вбито. А взагалі в Європі 6 мільйонів людей. А сьогодні, наприклад, ми вже вп'яте проводимо такі мітинги і нагадуємо підростковому поколінню, такі як я, що сталося. Іменно в Україні зараз це треба пам'ятати цей день, чому ми думали, що вже люди розуміють, що війна і смерть – це не хорошо, але видно, що це ще не вчили цього. Поэтому этот день – это именно знак, что люди должны жить между собой, дружба. И люди – это люди. Не надо, не важно, еврей, он не еврей.